Бізнес на клонуванні у Китаї набирає популярності генетичне копіювання домашніх улюбленців. Свого двійника здобув зірковий песик джус. Чи схожа копія на оригінал? Дивіться самі у Китаї песик джуз місцева знаменитість. У резюме дев'ятирічної чотирилапої зірки, ролі в десятках кінофільмів і рекламних роликів. Цуцик, поруч із вухастим актором. Його клон у джуса є цілий фан-клуб. Це частина інтелектуальної власності, що має соціальний вплив. Ми хотіли це зберегти. Джуса кастрували ще в юному віці, тому щоб отримати потомство від знаменитості, власник вдався до клонування. Побачити обох джусів оригінального та двійника, вдалося журналістові рейтер. Джус був бродячим псом, якого підібрали на вулиці. Це просто дворняга, а більшість клонованих собак породисті, що й кинуло виклик лабораторії. До справи взялася перша в Китаї біотехнологічна компанія, яка надає послуги склонування домашніх улюбленців. Для процедури використали зразки шкіри з живота джуса на те, щоб виокремити ДНК і підготувати запліднену яйцеклітину з його клоном. Пішло лише кілька тижнів. Перші спроби приживити клон у сурогатної собаки. Породи бігль були невдалими. У серпні ж зусилля увінчалися успіхом за кілька місяців. Цуценя клон передали власникові під час невеличкої церемонії. Тоді ж двійника познайомили з оригіналом. Щойно його занесли. Він здався мені схожим на мого джуса. Той був лише трохи старшим, коли ми його підібрали, і мав точнісінько такий самий вигляд. Поки що клонування тварин у Китаї юридично перебуває у так званій сірій зоні. Немає законодавства, яке б чітко регулювало цю сферу. Однак у компанії запевняють, що влада на їхньому боці, і невдовзі індустрія клонування братів наших менших сягне свого розквіту. У Китаї ринок клонування матиме велике майбутнє. Дедалі більше власників тварин хочуть, щоб їхні маленькі друзі якомога довше були з ними. Однак, поки що цей бізнес лише починає розвиватися. Тим часом власник Джуса тішиться, що тепер у нього двоє однакових улюбленців. Друзі жартують, що це найдорожча бродяжка у світі, тому ми будемо дуже обачні в догляді за ним. Клуна від Джуса зараз два місяці, і за словами власника, щодня песик стає дедалі більше схожим сам на себе. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.